Атмосферний фронт Балтійського циклону приніс за собою зміну погоди. Від самого ранку в Рівному посилився вітер з поривами до 20 метрів на секунду, однак обіцяний синоптиками дощ більшу частину обласного центру оминув. Вітряна погода без опадів збережеться в нашому регіоні і завтра. Разом із поривами північно-західного вітру на Рівненщину прийде й тимчасове похолодання. Вночі температура повітря опуститься до 10 градусів, вдень ледь перевищить плюс 20. Однак вже з 30 червня спекотна погода повернеться. Від початку літа у Рівному спостерігається брак опадів. Крім того, почастішали випадки, коли поодинокі дощі йдуть лише в окремих частинах міста. Синоптики мають своє пояснення такого явища. Залежить, ну, буквально від того, від кожної хмари, над якою територією вона знаходиться. Тому явища ці, такі як шквали, град, сильні дощі, вони дуже мають локальний характер, тобто от тут хмара потужніша, от вони тут є, а далі хмара менш потужна і вже там помірний дощик або і взагалі без опадів.